я там читаю ще. І вмісті. Шановна Ольга Олександрівна, добрий день. Дуже рада вас бачити. Вибачте за таку проблему, яка у нас виникла, але я вам дуже вдячна за ваше відношення. Дякую. Ну, ви бачите, дуже багато було питань, тому така ситуація. Слухайте. Ой, не чую. Звука нет, ребята. Включите, пожалуйста. Нет звука. Я вас не слышу. Дякую, вибачте. О, да, так. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Я розумію, що дискусія – це завжди дуже цікаво, і під час дискусії завжди багато різних питань, і тому, звичайно, затягується трохи регламент, але я з вами, і, звичайно, для того, щоб не забути в кінці моєї лекції, я хочу наперед привітати з початком весни. Вас надзвичайний фон в студії, ці тюльпани – це просто, ну, радість очам, і, можливо, ну, той стрес, про який багато дуже говорилося, я дійсно слухала повністю цю лекцію, буде в нас періодично із позитивним впливом так само. А все решта нас просто буде загартовувати. Я хочу сказати, що ваша тема дуже важлива. Чому? От зараз в нашому вайбері якраз була лікар, яка звернулася з нагоди свого сина, 15 років, якого після ковіду, після всіх антитрамбоцитарних антикоагулянтної терапії, в нього виникла якраз шлункова кровотеча, кишкова кровотеча. Тому якраз сьогодні от дуже важлива ваша доповідь. Будь ласка, слухаємо вас. Так, дякую. Я зараз буду намагатися спробувати з технікою справитися. Так, сподіваюся, мене видно і чути, і, звичайно, я дуже рада такій можливості саме акцентувати нашу увагу на побічних явищах, які впливають на перебіг і безпосередньо ковіда, і на постковідні стани наших пацієнтів, оскільки полеміка щодо адекватного лікування коронавірусної інфекції, ну, мені здається, вона, в принципі, вже подолана, і ми знаємо, як її лікувати, але, на превеликий жаль, ми забуваємо, що переважна більшість препаратів, які використовуються, та й сам безпосередньо ковід, може вражати всі без винятку органи і системи, і, безумовно, вражати шлунково-кишковий тракт. Останнім часом в медичній літературі, в інтерв'ю шановних інфекціоністів, лікарів, епідеміологів, зрештою і терапевтів, хірургів, кардіологів, точиться полеміка, чи так вже безпечні інгібітори протонної помпи, які ми привикли використовувати в якості профілактичних засобів для того, щоб запобігти ушкодженням слизової деяким препаратам. Я спробую відповісти на це питання, але спочатку я хочу вам продемонструвати два дуже цікавих клінічних випадки, які мали місце абсолютно нещодавно, і обидва пацієнти знаходилися в нашій лікарні на на підтримці. Зараз користаюся допомогою, бо щось мені не виходить з переключенням слайдів. Я перепрошую однозначно. Зараз спробую. Обидва пацієнти молоді, обидва пацієнти без якоїсь, ну, серйозної патології були доставлені. Так, і я попрошу так допомогти мені з переключенням слайдів, бо в мене щось не дуже це виходить. Отже, наступний слайд, будь ласка. Молодий відносно пацієнт, 47 років, так? І саме що цікаве, що він
звернувся в лікарню нашу, як йому здавалося, з абсолютно незрозумілими скаргами. Так, хоча ми вже рік живемо з ковідною інфекцією, він якось так спокійно до того відносився. І от, власне, 7 днів він терпів лихоманку, був якийсь кашель, невеличкий дискомфорт в грудній клітці. І все ж таки він вирішив звернутися безпосередньо в лікарню, оминув чомусь сімейного лікаря. І саме основне, що його, в принципі, дуже турбувало, це висока гарячка. Практично вище 39, тобто гектичний підйом температури. А кашель був незначний з виділенням білого мокротиння, нежить, втома, нудота. Однак ніяких болів в грудній клітці, ні горло його не боліло, і проблеми з диханням були відсутні. Що нам довідалося з його анамнезу, що, на превеликий жаль, пацієнт, незважаючи на 47 років, вже був таким досить тривалим гіпертоніком, мав артеріальну гіпертензію, гіпертонічну хворобу, есенціально, вірніше, другу ступеню. На превеликий жаль, він мав цукровий діабет другого типу при абсолютно нормальній вазі. І ще один нюанс, він палив більше 27 років. Наступний, будь ласка. Ну, ми, звичайно, зараз дуже добре діагностуємо коронавірусну інфекцію. У нас є всі можливості. І ви знаєте, зокрема, Львів, Львівська область, ми, ймовірно, в лідерах по адекватній діагностиці. І саме в того пацієнта ви можете переконатися, що на дуже високому рівні була проведена діагностика саме коронавірусної інфекції. Вона була підтверджена. Звичайно, зважаючи на супутню патологію пацієнта, йому було запропоновано все ж таки стаціонарне лікування, і ви зрозумієте, чому в подальшому. Хоча його клінічний стан, окрім гіпертермії, якогось побоювання не викликав, і на рентгені так само пневмонія не була виявлена. Однак я вам в подальшому представлю лабораторні аналізи цього пацієнта, коли ми його продіагностували ще на базі приймального відділення, то все-таки запропоновано було стаціонарне лікування і одразу ж лікування альфа-інтерферонами та метилпреднізолоном. І це було призначено на 10 днів. Наступне, будь ласка. От так виглядає динаміка лабораторних показників при поступленні на 4-й і на 8-й день лікування. Якщо ми бачимо, що нам вдалося все-таки справитися з температурною реакцією пацієнта, все-таки ми бачимо, що лейкоцитоз наростав. Артеріальний тиск нормувався, ми бачимо нейтрофіліоз, так, ми бачимо зміни в формулі крові, але подивіться, з яким це реактивним протеїном він до нас поступав. Це дуже високі цифри, хоча ну, його загальний стан, ну, не можна було б подумати, що дійсно він має такі високі ознаки запального процесу, а вже наприкінці лікування все ж таки картина покращилася, і це реактивний протеїн практично був на межі норми. Що стосується прокальцитоніну, то він тут не дуже зреагував, як нам видається, але все-таки ми бачимо, що були зміни. А от киснева сатурація. Подивіться, пацієнт ніби не скаржився на задишку, кашель був невиразний, однак ми бачимо низьку кисневу сатурацію при поступленні 91, яка потім подальшому вирівнялася завдяки лікуванню. Наступне, будь ласка. Комбінована терапія в нас вже це відпрацьований механізм. Дійсно, ці препарати присутні в нас на стаціонарі для пацієнтів з ковідною інфекцією, і йому перорально застосовувався лопінавір і ритонавір. І на превеликий жаль, ми не обійшлися без метілпреднізолону. Бачите, яка доза 40 мг на добу. Також був призначений рекомбінантний інтерферон альфа-2Б-людини, амброксологідрохлорид, бо все-таки кашель був з недостатнім виділенням мокроти. Ми ще призначили пацієнту моксифлоксацину гідрохлорид. З якою метою він був призначений? Однозначно з метою інгібування
вірусної реплікації, зменшення кількості слизу в легенях, ну і, звичайно, послаблення задишки, яка все-таки появилася у пацієнта з другої доби перебування. Крім того, безумовно, була проведена оксигенотерапія, ну, з огляду на ту сатурацію, яка була в нашого пацієнта. І, звичайно, проводилося лікування гіпертонії та цукрового діабету. Пацієнт і до того приймав валсартан, і ми залишили йому, звичайно, це дозування. Ну і він був на комбінованій терапії лінагліптину, це дуже сучасний препарат для лікування цукрового діабету. Наступний, будь ласка. А от другий кейс. Зовсім молодий мужчина, 37 років, без, здавалось би, жодної супутньої патології, окрім ожиріння. Практично в паралелі, буквально через півдоби, вслід за першим хворим, поступає знову ж таки в приймальне відділення лікарні швидкої медичної допомоги. А він звернувся і мав направлення від сімейного лікаря в зв'язку з підвищеною температурою тіла. Впродовж тижня він хворів, так, був кашель, була нежить, що абсолютно, в принципі, раніше вважалося непритаманним для коронавірусної інфекції, була слабо виражена задишка, яка виникала під час саме фізичного навантаження, яке він пов'язував все-таки з надлишковою своєю вагою, так? Що нам прийшлося вияснити, що, на превеликий жаль, пацієнт за 10 днів до появи симптомів був на родинному святі, і там було багато родичів, і, на превеликий жаль, один з них в подальшому захворів на коронавірусну інфекцію, і це було підтверджено. На момент звернення і з огляду на пацієнта при його клінічному огляді, і сам він почувався задовільно. Він не скаржився ні на задишку, насичення гемоглобіну артеріальної крові киснем було абсолютно задовільне, і не було тахікардії, температура тіла була нормальна на момент поступлення, і над легенями вислуховувалось везикулярне дихання. Тобто, в принципі, якби пацієнт звернувся в приймальний відділ лікарні швидкої медичної допомоги поза пандемією коронавірусної інфекції, навряд чи він би розглядався як потенційний пацієнт для госпіталізації. Наступна, будь ласка. От так виглядає рентгенограма. Ми бачимо, при поступленні ніяких відхилень немає. Абсолютно нормальна рентгенограма. Наступна, будь ласка. Під час лабораторних досліджень отримані наступні результати. Подивіться, який височенний цереактивний протеїн. На превеликий жаль, підвищена і концентрація прокальцитоніну. Є відносний лейкоцитоз. В приймальному відділі, з огляду на нежить і на якісь такі прояви з радше гострої респіраторної вірусної інфекції грипу, він був протестований на наявність грипу А та Б, і результат виявився негативним. Був проведений забір мазка з носоглотки, і, на превеликий жаль, експрес-методом було підтверджено інфекцію SARS-CoV-2. Наступна, будь ласка. Звичайно, пацієнту була запропонована госпіталізація, бо він вже і так знаходився в лікарні, і з огляду все-таки на надлишкову вагу, ми знаємо, що, на превеликий жаль, ожиріння – це той чинник, який призводить до небажаних результатів і перебігу коронавірусної інфекції. Він був госпіталізований, і, на превеликий жаль, ми бачимо, як помінялася клінічна ситуація в даному випадку від дня поступлення, коли він почував себе задовільно. Протягом другої доби стан його набагато погіршився. Впала сатурація, виникла тахікардія, була розпочата в зв'язку з тим киснева терапія. Артеріальний тиск був нормальний, знов піднялася гарячка, і хворий почав вже жалітися на посилення задишки,
яка все-таки тривала, незважаючи на кисневу дотацію. На превеликий подив лікарів над легенями і далі вислуховувалось везикулярне дихання, ніяких хрипів не було. У лабораторних дослідженнях, на превеликий жаль, так само була негативна динаміка, зростав цей реактивний протеїн, число лейкоцитів, хоча і впало на тлі нормальної концентрації гемоглобіну, підвищилася активність лактат-дегідрогенази. Ну, ми бачимо, що все-таки ми виконуємо визначення Дедемеру, в даному випадку він сягав меж норми. Наступний, будь ласка. А от так вже виглядає рентгенограма грудної клітки пацієнта на третю добу від госпіталізації. Ми бачимо плямісті та лінійні ущільнення запального характеру у нижніх відділах обох легень. Наступний, будь ласка. Динаміка захворювання. Призначено адекватне лікування, так, лопінавір, ритонавір. Додатково ми, звичайно, застосували цефтріаксон 2 грами на добу. Жарознижувальний засіб, був метамізол. І у наступні дні у пацієнта спостерігалася все-таки далі гарячка, відзначався сухий надсадний кашель, періодично слаба виразна задишка, хоча пацієнт, ще раз повторю, був на кислородній дотації, на кисневій. На п'ятий день госпіталізації виникла діарея. У пацієнта було до 6 водянистих випорожень впродовж наступних 2 днів. Звичайно, ми це пов'язали з призначенням антибіотиків. Тобто, скоріше всього, у пацієнта розвинулася антибіотико-асоційована діарея. На 6-ту добу госпіталізації він повідомив про погіршення задишки, виражену слабкість. В лабораторних тестах ми бачимо ще гіршу картину. Це реактивний білок збільшився до 133 грам на літр, наріс лейкоцитоз. І навіть зробили результати, навіть кровна стерильність, зробили цей аналіз, посіяли. Він був негативний. Збільшили такому пацієнту, звичайно, поток кисню з 3 літрів до 7-8 і таким чином підняли сатурацію до 98%. А тепер наступний, будь ласка, подивіться, як негативно змінилася картина в легенях. На контрольній рентгенограмі на 5-ту добу виявлено прогресування запальних змін, ущільнення легеневої паренхіми. Вони були більш чисельними і локалізувалися, окрім нижніх полів обох легень, також і у середній частині правого легеневого поля. Тобто, якщо перший пацієнт поступив в доволі важкому стані, то цей другий пацієнт, ну, можна сказати, що він поступив серед задовільного свого стану здоров'я. Наступний, будь ласка. Хворому, зважаючи на таку рентгенологічну картину, був призначений азитромицин 500 мг на добу і протягом наступних 2 днів спостерігалося зникнення гарячки, кашлю, задишки, що дозволило фактично закінчити кисневу терапію на 10-ту добу госпіталізації. Ми бачимо значне покращення лабораторних показників. Зокрема, це реактивний протеїн впав до 27 мг на літр, концентрація прокальцитоніну зменшилася, ну і, звичайно, нормалізувалися показники оксигенації крові. І тут можна було би порадіти за обох хворих, однак практично одночасно в обох клінічних випадках на тлі лікування у цієї коронавірусної інфекції на 10-ту добу і одного, і другого виникла мелена. Причому це сталося без суттєвого погіршення загального стану. Практично пацієнти вже готувалися на виписку. Так? Вони не потребували кисневої дотації, рентгенограми були в межах покращення або норми навіть, лабораторні показники набагато кращі стали. Однак оця мелена, звичайно, призвела до додаткового діагностичного алгоритму в таких пацієнтів. Тест на приховану кров у калі був позитивний. В загальному аналізі крові, на превеликий жаль, ми побачили ознаки постгеморгічної залізодефіцитної анемії. Подивіться, як різко впав гемоглобін, гематокрит, феретин, відповідно, такі цифри в обох пацієнтів. І, звичайно, за протоколом таким пацієнтам
обидвом була призначена ендоскопічна діагностика, яка підтвердила, на превеликий жаль, множинні виразково-ерозивні ураження шлунку і дванадцятипалої кишки. Ендоскопісти однозначно трактували як прямі свідчення медикаментозно індукованої гастропатії, і у випадку на превеликий жаль, кровотеча з виразок тривала. Пацієнти були скеровані в центр шлунково-кишкової кровотечі в нашій же лікарні. Там так само є палати для ковідних пацієнтів під спостереження і, звичайно, активне лікування. Наступне, будь ласка. Так виглядає ендоскопічні картини, ми бачимо множинність уражень у другого пацієнта, виразки з навіть проявами кровотечі, яка вже от тільки минула, тобто є відкладення гемосидерину, ну доволі така серйозна картина. Наступна, будь ласка. Лікування. Звичайно, ми користуємося світовими стандартами і ми маємо свої рекомендації Української гастроентерологічної асоціації по НПЗП-індукованим гастропатіям, датований 2019 роком. І, звичайно, ми призначили обом пацієнтам золотий стандарт лікування НПЗП-гастропатії, інгібітор протонної помпи. В даному випадку ми призначили пантопразол. І, звичайно, з огляду на таку серйозну ситуацію, препарат був спочатку призначений довенно двічі на добу в дозі 40 мг. Така терапія тривала 5 днів і в першу, і в другу хвору. З шостого дня терапія інгібітором протонної помпи була призначена ще на 10 днів. Так, весь цей час пацієнти знаходилися на стаціонарному лікуванні під спостереженням лікарів, як терапевтів, так і хірургів. І тут же пантопразол був призначений перорально, також в дозі 40 мг двічі на добу і на додачу з репаративною, звичайно, метою в першу чергу був доданий препарат вісмуту субцитрату в дозі 240 мг двічі на день, в даному випадку препарат Улькаві з компанії КРК. На 16-й день за протоколом, звичайно, пацієнтам була виконана контрольна ендоскопія, і в обох випадках ми побачили достатньо заспокійливу картину, відсутність виразок слизової оболонки шлунку. Проте у обох пацієнтів шлунку зберігалася певна кількість ерозій, і тому пацієнтам було рекомендовано продовжити прийом пантопразолу по 20 мг вже в половині добові дозі, двічі на добу, і на додачу, звичайно, з вісмутом субцитратом 240 мг двічі на добу, одночасно впродовж 4 тижнів. Звичайно, такі пацієнти дуже прихильно віднеслися до таких призначень, і вони готувалися на виписку. Наступне, будь ласка. А тепер ми розглянемо, чому саме інгібітори протонної помпи повинні призначатися при коронавірусній інфекції, в яких випадках, в яких дозуваннях, і саме розвінчати деякі міфи, які стосуються цих медикаментів. Будь ласка. Чому є серйозна потреба і необхідність в інгібіторах протонної помпи саме при пандемії COVID-19? Перш за все, є переконливі свідчення про те, що шлунково-кишкові кровотечі описані у достатньо великого відсотку пацієнтів, які госпіталізуються з коронавірусною хворобою. І в першу чергу ті відсотки вони напряму відображають збільшення використання таких препаратів, як парацетамол, нестероїдні протизапальні препарати, ацетилсаліцилова кислота, антикоагулянти у госпіталізованих пацієнтів. І тому, звичайно, частота і гастропатії, і шлунково-кишкових кровотеч на ґрунті медикаментозного індукованого ураження слизової збільшується в геометричній прогресії. І в міру того, як ми
продовжуємо лікувати таких пацієнтів, звичайно, всі медичні працівники без винятку, тобто всі спеціальності, всі лікарі, і інтерністи, і хірурги в тому числі, мають пам'ятати про ризики шлунково-кишкових кровотеч і, звичайно, враховувати їх в якості призначення саме інгібіторів протонної помпи з метою профілактики, запобігання таким серйозним ускладненням, які виникли в згаданих двох клінічних кейсах. Отже, ми прекрасно справилися з ковідною інфекцією в тому і другому випадку, хоча пацієнти були непрості. Однак, на превеликий жаль, побічна дія медикаментозного лікування далася в знаки, і хворі ще змушені були залишатися на стаціонарному лікуванні досить тривалий час. Наступний, будь ласка. Дозування. Звичайно, ви зустрічаєте зараз в літературі деякі побоювання і обережності при призначенні інгібіторів протонної помпи. Звичайно, були виявлені попередні так звані дозозалежні взаємозв'язки між використанням метасекреторних препаратів і чутливістю до COVID-19. І в всіх протоколах, які час від часу переглядаються, чітко зазначено, що ми мусимо призначати інгібітори протонної помпи з огляду на належну клінічну практику суворо за показами в найнижчій ефективній дозі, бажано один раз на добу, і звичайно, ми в подальшому будемо вивчати взаємозв'язок саме цих препаратів з проявами ковідної інфекції. Наступна, будь ласка. Позитивні ефекти від інгібіторів протонної помпи в терапії ковідних пацієнтів так само існують. Дуже цікаве дослідження привів Рейс з співавторами, і вони фактично в своїй роботі висунули припущення щодо потенційного терапевтичного значення застосування інгібіторів протонної помпи у ковідних пацієнтів. І це не пов'язано з профілактикою НПЗП-гастропатії. Здавалось би, це зрозуміло, правда? На основі наявних доказів автори дослідження прокоментували ймовірні шляхи та клітинні механізми, за допомогою яких саме інгібітори протонної помпи можуть виявляти позитивні лікувальні ефекти при інфекції SARS-CoV-2. Це пояснюється в першу чергу тим, що завдяки безпосередньому впливу на вакуолярні АТФ-фази помпи та здатність підвищувати ендосомальні рівні pH інгібіторами протонної помпи, вони чинять виражену протизапальну і антифібротичну дію. Тобто, звичайно, отака посередкована дія може нам прекрасно пригодитися саме при лікуванні пацієнтів з ковідною інфекцією. І крім того, доведена ефективність терапії інгібіторами протонної помпи у разі саме хронічного обструктивного захворювання легень. Є дуже багато цікавих робіт з цього приводу і доведений безпосередній вплив інгібіторів протонної помпи на ангіотензин перетворюючий фермент 2, що може мати достатнє клінічне значення при веденні пацієнтів саме з інфекцією COVID-19. Наступна, будь ласка. Ще одна дуже цікава робота. Німецькі і британські дослідники розглядають інгібітори протонної помпи навіть в якості ад'юванти в лікуванні ковідної інфекції. З чим це пов'язано? От, власне, дослідницька група, вона показала, що існує один цікавий факт. Одночасне лікування інгібіторами протонної помпи, звичайно, в терапевтичних концентраціях людини, збільшує активність, зокрема, ремдесивіру в 10 разів. Ми знаємо, що ремдесивір – це є той препарат, який схвалений переважною кількістю медичних спільнот в багатьох країнах світу, як дуже, я би сказала, потужний чинник при лікуванні ковідної інфекції. І, на думку авторів, використання саме цього препарату, інгібітора протонної помпи, який широко застосовується та добре переноситься, повинно бути вивчено, щоб краще оцінити саме ефективність ремдесивіру у пацієнтів з COVID-19. От саме як ад'юван при лікуванні саме тим препаратом. Наступне, будь ласка. Переваги. Звичайно, ми надаємо перевагу інгібіторам протонної помпи, а саме пантапразолу. Чому цій молекулі ми надаємо перевагу? Тому що, звичайно, саме пантапразол визнаний найбільш селективним до паріетальних клітин шлунку.
в нього абсолютно специфічна фармакодинаміка. Ми забуваємо з вами, що протонні помпи містяться не лише в шлунково-кишковому тракті. Зокрема, вони є і в кишковому бітелі, і в ниркових канальцях, від тетелію рогівки та ще і до, на додачу є в імунокомпетентних клітинах. І нам абсолютно не потрібно там інгибувати ці помпи, правда? Нам не потрібний вплив на такий широкий спектр. Тому, звичайно, оця фармакодинаміка пантопразолу, який не блокує помпи в перелічених органах і системах, звичайно, вона дуже, ну, я би сказала, грає нам на руку саме при ковідній інфекції. Особливості метаболізму. Ми стикаємося з тим, що при ковідній інфекції ми змушені займатися поліпрагмазією. На превеликий жаль, ті пацієнти, які поступають до нас в стаціонар, це середній і важкий перебіг захворювання. Там багато препаратів, і не будемо забувати, що ті пацієнти зазвичай всі коморбідні. Так? Тобто вони мають важкі соматичні захворювання, з приводу яких приймають сталі дози препаратів, зокрема. Той же самий аспірин, ті ж самі антикоагулянти. Дуже багато пацієнтів приймають цукрознижуючі. Дві третини пацієнтів, які зараз в даний момент знаходяться в нас стаціонарі, це пацієнти з артеріальною гіпертензією, вони змушені приймати гіпотензивні препарати. Тому, звичайно, окрасою пантопразолу є то, що він не має так званої міжмедикаментозної взаємодії, оскільки не метаболізується через печінку. Тобто за допомогою цитохрому П450 в зв'язку з тим препарату не потрібна корекція дози, зокрема, якщо ми говоримо про пацієнтів з надмірною вагою, тобто з неалкогольною жировою хворобою печінки, підшлункової залози, з нирковою недостатністю, цирозом печінки, ми абсолютно можемо з спокійною душею призначати саме пантопразол у пацієнтів з важкою соматичною патологією. Вибірковість дії передбачає меншу імовимірність і небажаних явищ, тобто побічні прояви, ну, зведені до мінімуму, я в своїй багаторічній роботі саме з пантопразолом практично не зустрічалася з побічною дією. Так? Ще дуже цікава ознака пантопразолу то, що він не має так званого синдрому відміни. Ми припиняємо прийом препарату, однак ми будемо пам'ятати, що після припинення шлункова секреція відновлюється поступово лише через 46 годин. І ми зі спокійною душою фактично можемо цей препарат відміняти, або якщо пацієнт, ну, не дуже комплаєнтний, не дуже строго дотримується наших рекомендацій і забув прийняти препарат, ми не переживаємо, адже знаємо, що секреція під контролем. Наступний, будь ласка. Звичайно, пантопразолів багато, ми надаємо перевагу нульбазі саме цьому препарату, оскільки це міжнародно стандартизована молекула, це єдиний генерик в класі інгібіторів протонної помпи, який підтвердив саме свою ефективність в ході міжнародного мультицентрового дослідження. Він себе прекрасно зарекомендував, величезна кількість пацієнтів з кислотозалежною патологією, в даному випадку в Панстарі приймали участь пацієнти з гастроезофагеальною рефлюксною хворобою, було доведено, що саме однократне використання добової дози пантопразолу 0 пази 40 мг абсолютно безпечно і прекрасно впливає з клінічної точки зору. Це препарат, який найчастіше призначається в Центральній Європі. Це, безперечно, свідчить про його високу ефективність, звичайно, і високу безпеку. Ну і одне те, що за відкриття власної технології синтезу речовини корпорація фармацевтична КРК отримала срібну нагороду торгової палати одного з регіонів Словенії, так само говорить на користь цього препарату. І ми говоримо про те, що саме нульпаза відповідає вимогам для препаратів в країнах Європейської співдружності. Наступний, будь ласка.
Замість висновків я хочу продемонструвати вам переконливе дослідження, яке проведено групою науковців та практичних лікарів. В ньому приймали участь два медичні факультети університетів Південної Кореї та Туреччини. Ці висновки були опубліковані в ГАТі буквально недавно, в жовтневому номері. Наступний, будь ласка. І про що вони свідчать? Було залучено величезна кількість пацієнтів, більше 132 тисяч, і досліджувався зв'язок частоти позитивних тестів саме на ковідну інфекцію і ризику інфікування коронавірусом на тлі застосування інгібіторами протонної помпи. Звичайно, крім того, дослідники мали за мету встановити загрозу підвищення ризику ускладнення респіраторної інфекції у пацієнтів із дисфункцією шлунково-кишкового тракту. Тобто розвінчати міф, що не потрібно взагалі інгібітори протонної помпи давати пацієнтам таким, оскільки в них підвищується ризик виникнення ковідної інфекції. Наступне, будь ласка. Які ж висновки отримали наші дослідники? Висновки були такі, що на відміну від теоретичного припущення несприятливого впливу інгібіторів протонної помпи на перебіг коронавірусної інфекції, ці препарати все-таки залишаються наріжним каменем лікування у разі дисфункції шлунково-кишкового тракту. Тому, звичайно, відмова із застосування саме інгібіторів протонної помпи може призвести до негативних соціальних наслідків і, звичайно, серйозних негараздів зі здоров'ям наших пацієнтів. Я думаю, що ті кейси, які вам продемонструвала, вони якраз про це і свідчать. Звичайно, отримані результати будуть оцінені, і, звичайно, ми закликаємо всіх без винятку лікарів все-таки враховувати принцип користь-ризик для пацієнта і застосовувати інгібітори протонної помпи лише за строгими показами. Наступне, будь ласка. Я закінчую свою лекцію, хочу вам подякувати і все-таки сказати, що недостатньо тільки отриманих знань. Показуйте мене. Їх треба ще застосовувати, і недостатньо тільки бажати, треба діяти. Тому я думаю, що в лікуванні саме коронавірусної інфекції ми мусимо активно діяти і все-таки активніше застосовувати саме інгібітори протонної помпи, оскільки ми можемо прекрасно лікувати коронавірусну інфекцію, однак наші пацієнти постраждають від побічної дії такого лікування, а ми на це не зважали. І інколи навіть можемо отримати небажаний прикрий результат. Дякую.